Про те, що вода корисна для всього організму відомо кожному. Вона нормалізує обмінні процеси, допомагає прискорити метаболізм, живить шкіру, роблячи її більш гладкою, дарує заряд бадьорості і має ще масу корисних властивостей. Тому дотримання водного балансу запорука здорового організму. У більшості випадків нам кажуть, що вода у водопровідній мережі відповідає нормативним показникам, а отже, придатна для пиття. Тобто вона за показником pH нейтральна або принаймні близька до цього. Але чомусь більшість не Вірить і прагне купити для пиття якісну артизіанську воду. Для цього є підстави у мережу для подальшої подачі водопровідні крани. Вода надходить із річок, озер та колодязів. В очисних спорудах проходять певне очищення, але далі розходиться по трубах, де поповнюються солями, що накопичилися в них. Крім того, на шляху від джерела може збагатитися кислотами та лугами. Рясні опади часто стають причиною зміни показника. Про якість води найкраще свідчить рівень pH. Це показник, який відповідає за активні. Ість іонів водню у водних розчинах. Чим менше іонів водню, тим кисліше розчин. Кислотність визначає появу корозії на металевих сплавах, провокує хімічні реакції, впливає на рівень забруднення токсичними речовинами. Необхідно контролювати водневий показник, оскільки він безпосередньо впливає на здоров'я людини. Організм балансує pH внутрішніх рідин, підтримуючи значення на певному рівні. Якщо кислотно-лужна рівновага рідини в організмі не буде підтримуватись постійно, нормальне функціонування і забезпечення життя. Опиняться під загрозою. Оптимальний рівень pH питної води від 7 до 8. за даними японських дослідників, питна вода з pH вище 6,5-7 збільшує показники тривалості життя населення на 20-30%. Кисле середовище в організмі провокує безліч хвороб і сприяє життєдіяльності паразитів. Кисле середовище створюють психічні та фізичні перенавантаження. М'ясна їжа і їжа, що пройшла глибоку термічну та іншу технологічну обробку, що зменшує вміст в ній корисних речовин. Ці ж джерела Кислення наповнюють організм вільними радикалами, які перенавантажують імунну систему. Тому pH води нижче за 6,5 рекомендується олужнювати. На прилавках магазинів України є чималий вибір питної води. Та далеко не кожен виробник відразу зазначає на пляшці всю необхідну інформацію для споживача. Зокрема, навіть про той самий рівень pH. Одна із небагатьох вод на пляшці, яких ця інформація доступна. Вершина вживання лужної негазованої мінеральної води. Вершина, pH якої в моменти Добутку 9, а бутильованої не більше 8, як зазначають виробники, допоможе боротися або запобігати виникненню захворювань, що виникають через порушення кислотно-лужного балансу. Цікаво відзначити, що молоко має нейтральний pH близько 6,7. Такі популярні напої, як пиво, pH 4,4,5, вино pH 3,3,3,6 та кока-кола pH 4. Можна називати кислими за шкалою pH. Чай pH близько 5,5 та кава pH близько 5, слабокислими. Ми повинні випивати не менше півтора-два з половиною літрів води на день. Вода позитивно впливає на роботу всіх органів, адже вона становить понад 60% людського тіла. Якість питної води визначає наше самопочуття. Якщо ми занадто часто вживаємо дуже кислу або лужну воду, ми викликаємо порушення кислотно-лужного балансу. Наслідком цього порушення є закислення організму, що призводить до утворення чисельних захворювань і недуг, таких як подагра, гіпертонія, запалення органів травної системи, захворювання. Шкіри і випадання волосся. Порушення кислотнолужного балансу є надзвичайно небезпечним станом. Щоб уникнути багатьох недуг та допомогти зберегти своє здоров'я, дбайте про те, що споживаєте.